Без втрат минула доба на сході України. Російські найманці майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях села Том. З великокаліберних мінометів обстрілювали Новолуганське та Луганське, гранатометів околиці Травневого та Новоолександрівки. А з піхотного озброєння противників вогонь біля Лобачевого і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку під вогнем ворога опинилися підступи до Водяного і Старогнатівки, а по захисниках Широкиного загарбники гатили з танка. Передмістя Авдіївки ворог поливав з усього наявного арсеналу піхотного озброєння та мінометів.